праздник Покрова Божої Матері. Що нас може в цьому світі захищати? Знакомство, добрі підплачені охорони. У світі є злодії. То не дурні люди. Це не люди, котрі не мають освіти, диплома, або вони чиновники та не крадуть. Уви, так крадуть, а нині так то робиться відкрито, що таке впечатлення нікого не бояться. Но це роблять люди не церковні, не віруючі і безбожники. Да, вони формально будуть казати, що ми уніятик, ми протестанти, хтось може до наших приклеїти і православний. Но будучи внутрі безбожником, чоловік жиє не по Христу. Сьогодні в апостола Павла звучать такі слова. Братія, я вам говорю, що я став апостолом, і благовіщення моє не від чоловіка, не від університетської освіти, а від Бога прийняв їм. Бо я преуспівав у жидовстві, бив їм християн, медалі мав, дослужив їмся до генерала спецслужб, бив їм християн, кидав їм у тюрми. Но одного разу мене зустрів Христос і сказав: Савле, що ти гониш мене? Трудно йти проти моєї сили. І генерал спецслужб порозумів, що він не просто генерал, він просто нещасний, проклятий грішник і безбожник. Павел повів: Господи, я поняв, що мені робити? І покаявся. Пізніше всім розказував, яка опасність в цьому мірі бути безбожником скритим. Ми нині теж видимо самое, і много замість ми говорили. Маса людей, котрі до церкви не ходили і не ходять, і не будуть ходити. Споминаю захват православного храма в Дравцях. Організатори захвата православного храма пішли в школу, і всі вчителі школи пішли захвачувати православний храм. Захватили! І пізніше вчителі до церкви вже не ходять. Не треба їм ту церкву. Їх іспользували. І нині маса людей до церкви не ходять. Богуся не молять. Не сповідаються, не причащаються і не будуться сповідати ніколи. До церкви ходять лише під відеокамеру та раді фотки. І вдруг этому скопищу безбожників потрібен документ про православ'я. Якщо б п'яниці Ужгорода зібралися в місті, провели мітинг і сказали: признайте нас нормальними людьми. І вдруг із Житомира прийде сообщення від великого доктора: офіційно об'являю ужгородських п'яниць нормальними людьми. В Ужгороді день чоловік зробив свою печатку мера города і ходив і предлагав: що вам треба завірити? Прості люди і нормальні утікали від нього, казали йому, що ти злочинець. Нерозумні клали собі печатки. Но потім, коли вияснилося, що печатки незаконні, з Житомира прийшов клич того доктора із спеціальної лікарні, що котрі отримали печатки незаконні, я з Житомира узаконюю печатки ужгородського мера. Радіо Лада. Радіо Лада. Чому ми таке говоримо? Ми кажемо, безсмислиця. Коли із Константинополя прийшло сообщення: нарушитель церковних правил, всю життя будучи монахом, а маючи жону, дітей, внуків, Михаїл Денисенко, так називаємий самозваний Філарет, прийняв кару. Сказали йому: іди в відстав, не шуми, наробив із гріхів, кайся в монастирьові. Ні, він захотів бути патріархом. 20 років носив шапку на голові, що він патріарх. На днях шапку зняв. Почому? Та не є патріарха в Україні. Ага, а що ти робив 25 років? Ходив з куколем этим. Вот почему ми кажемо: Господи, в цьому мірі для нас православних ми дивилися на комедію. Но до тих пор, поки не просили Томаса, не було ясно, що за релігія, які правила діють релігії. Да, неприємно, що скопище безбожних, нецерковних людей рішили робити помісну церкву. Навіть коли їмся щось удасться зробити, не будуть вони їх ходити, не будуть сповідати, не молити, їм треба наробити біди. Це їх задача. Ми же на Покрова Божої Матері кажемо: Господи, но ведь таку комедію крутили і в часи Совєтського Союзу. Державний атеїзм ламав людей. Хто ходить до церкви, тот є несвідомий, загрозливий для світлого майбутнього. І віруючого чоловіка треба верти в тюрму на перевоспитання, аби прийшов сліпим і глухим і послушним. Щося поміняло нині, а нічого. Нині теж об'являють: хто ходить до церкви канонічної, ворог ненадійний,
А хто ходить у секту? Свій. В унію? Свій. А ми кажемо, Господи, яка сила в нашому народі, котра ігнорувала всі ті злобні інформаційні поля і нині інформує. На днях архієпископ Климент офіційно заявив, всі заяви Константинопольського патріарха не являються законними і канонічними. Поки ще ніхто нікому Томос не дав і в ближайші 50 років не дасть. Ну, але єдино зробили таку неку інформацію, що Філарета кару з нього знімають. Із Житомира прийшла команда, що ужгородські п'яниці об'явлені нормальними людьми. Ужгородські п'яниці побили магазини. Суд їх засудив, а житомирський доктор об'явив їх нормальними. Це означає, що за злочинця, який нарушив закони церковні, Константинополь об'явив нормальним чоловіком. І етім, по апостольським правилам, Варфоломей став соучасником розкола і анафеми. Ето об'явив архієпископ Климент. Радіо Лада. Радіо Лада. Ми сьогодні кажемо, на праздник Покрова Божої Матері ми ще раз споминаємо кілька в всьому світі людей, злочинців, що у них теж є своя криша, да у православних є покрови Божої Матері, а у злочинців всього світа є криша. Що робити нам, коли таку комедію видимо? Господи, просвіти разум всеосвітнім безбожникам, щоб не позорили ні себе, ні своє ім'я. Бо в цьому мірі сама надійна криша – покров Божої Матері. Само благословенно буде, коли Господь оберігає нас молитвами Божої Матері. Ми на покров Божої Матері ще раз кажемо всім, котрі желають нам розкола більшого і болючого. Нічого у вас не вийде, тому що покров Божої Матері буде оберігати своїх дітей. Кіця комусь любить якийсь там Філарет, ну та йдіть до нього. Ми же предлагаємо вам на території Святої Русі, діє 1000 років православна віра на території Київської Русі і 1150 на землях наших Карпатської Русі. Цікаво, архієпископ Климент заявив, що якщо Константинопольський патріарх мечтає взяти українську церкву собі, територію, він робить помилку. Бо 300 років назад митрополія Київська була в території нині Київської, Житомирської області, не більше. Річ Посполита, і наш край був далеко. У 45-му році православні Закарпаття стали частю Руської православної церкви, вийшовши із сербського патріархата. Нині ніяк не можемо принадлежати Константинополю, бо кіть в Україні не буде законної церкви по мислі архієпископа Климента, то православні Закарпаття вертаються до сербського патріархата, там, де були в законному, доки не виясниться ситуація. Но завершує владика такими словами. Сьогодні остається все так, як і є. Наш митрополит Онуфрій – законний представник православної світової церкви. Остальное будемо лише дивитися на комедію. Не спішіть боятися, каже владика. Не переживайте. Все це лише похожує, як тепер сьогодні кажуть, на фейк. Господи, якое то удивительне слово. Опустили обман. Що ви думаєте? Церковні люди і не обратили на це увагу, а невіруючі рванули Томас просити. Ужгородські п'яниці зібралися, Томас просять. Із Житомира прийшло сообщення, що ужгородські п'яниці – нормальні люди. Радіо Лада. Радіо Лада. Якщо наша церква доказала, що Філарет мав порушення церковні, що його тепер об'являти святим? Ми кажемо, Господи, навіть простий чоловік у церкві розумніший, чим ті всі, хто робить такий розкол у державі. Но на покрову ми кажемо ще так, Господи, благослови нашу державу, наших людей, убережи наших людей від лишніх висказувань. Нічого не треба казати, скорше мовчки подивитися, бо через півроку, через дні многі люди будуть ганьбитися того, що казали. Ми ж діти церкви, законної, православної, визнаної, не будемо переживати ні за що, крім одного.
За себе кожен має переживати. Це сповідався, це причащався, це часто ти в церкві Божої. Бо іначе будеш похожий на ту сіру масу людей в нашій державі, котрі до церкви не ходять, Богуся не молять, а їм треба Томас. І знову житомирський доктор сообщає, що ужгородські п'яниці нормальні люди. Ми відповідаємо ні, все-таки п'яниця є п'яниця. І йому треба дати можливість ісцілятися через покаяння і вертатися в норму. І всім розкольникам в Україні треба не об'являти їх нормальними, а дати їм можливість розкаяння, а не об'явити хворого здоровим. Божа Мати, благослови наших людей в Закарпатті, котрі 1150 років православні Кирило-Мефодіївські. Ето ми будемо вчити київлян, як треба вірувати в Бога, яка віра істинна. Ето ми будемо всіх остальних, в тому числі уніатів учити, котра є віра національна в Україні. Ми та законна, благословенна церква і на землях Закарпаття, і на всій Україні 80% населення православного. Боже, убережи цих людей у вірі і благословенні. Дай їм смілості, не боятися того, що пужають нас. Сатана більше нічого і не має, лише пужати, захватувати храми, монастирі. А що є то? Не дикость язичська, да, дикость язичників і безбожників. Ми діти Божі, ми в своєму серці носимо любов і кажемо: благослови, Господи, нам і далі бути православними дітьми Божіїми. Прислухатися до того, що скаже нам митрополит Онуфрій. Він для нас духовний наставник. Одним етажом ниже од нього митрополит Фьодор, з ним-ся радиме. Бо так поступаючи, держася єдинства церкви, ми тут діти Божі, законні діти Божі, а у вічності разом зі святими, під покровом Божої Матері, зможемо наслідувати Царство Божоє. Радіо Лада. Радіо Лада.